нація ініціативної групи і тих зборів, які уповноважені на ініціативну групу зробити ці необхідні дії для того, щоб провести ці громадські слухання, є дві вимоги. Перша вимога була наша. Тиждень тому ми подали всі документи на реєстрацію ініціативної групи, до сих пір немає відповіді. Згідно положення про реєстрацію, про проведення громадських слухань в місті Тернополі, вона за добу мала бути зареєстрована. Тому я прошу вас дати протокольне доручення відповідному відділу, який займається реєстрацією ініціативної групи, для того, щоб завершити цю процедуру, так як цього вимагає положення. Друге, два дні тому депутат Михайло Сорокюк отримав від виборців доручення згідно закону про місцеве самоврядування та закону про статус місцевого депутата. Звісно, доручення полягало в тому, щоб сьогодні на сесії внести проєкт рішення, який вже пройшов всі процедури, відписів, скільки там треба. От, власне, я би хотів почути його відповідь. Буде він це робити чи не буде? Отаких дві вимоги в нас. У мене все.